Hallo, Freunde. Ну що, дівчата, дивитеся? Холостяк 14 з Цимбалюком, головним героєм. Тоді вам, напевно, варто вивчити слово «sich fremdschämen», що означає відчувати іспанський сором. Бо говорить нісенітниці він, а соромно мені. Бо коли він сказав одній із учасниць... Мені хотілося, щоб ти дав мені вже щиро якусь свою обдуману відповідь на це питання. Якщо вона мені подобається, то я маю сприймати її повністю. З усіма її фідбеками. Дитина – це фідбек. Добре, хоч не прицеп. Вже легше. Отже, das Feedback в німецькій мові, як і в англійській, означатиме відгук, тобто реакція на якісь послуги або на чиїсь слова. Але це ніяк не стосується дітей, Цимбалюк.